Летайте, летайте, пока не видно. Мы кохали мою KFC Vivo. Заплатила рахунки 5,58 злотых грошами. Так. На 50 злотых кохання моєї оцяток наросло. За місяць навіть не цілий кохання, за пару днів. Так же платьте рахунки на час. Це то я не можу. Ми з Кубом перші два дні без рана снідання не ядуть. Бо на бадання, кохані мої, на виніки моч і крев здавав Куба. Куба я ще маю, кохані мої, тортілі. На остро. Там мужчина мусит здесь. Ладно. Я мам долевку кола, а он миринда. Витеснела. Прошу вас за моє узімбєння. Сіння доховати його. Так що я. Я тільки м'яско. Так. Я на гривень кохання моє з телефону Кубуся. Ну, у мене чомусь в гулі цілий нос ладувався і не зладувався телефон там. Дальше слончу. І гришки, і плюшки, смакні. Це не зладно. Це пікантне. Да? Пікантне. Ну? Так. Ви теж? Вони так роблять, вони в російських людей є. Це так російський роблять. Вот эти люди любим пикантные, а нет все. У нас тут все добрые пикантные мои. Телевку и телевку. И церковь опять все подобно. Мы тут сами же себе. Мы же все ковалевки. Маленька така структура така. Не раз трохи інша буде. А зараз вони тобі грибленці не подносять самі, то не мені, що робимо тортілі. Так, нема круп, кілограм тільки 80. Грам. Кохані мої, я бенди по валютку ядам, вам чече. Це смачного, хтось довольно чудово, нелегко дня. До побачення, папа.